написав тільки що шість текст, але я не думаю, що... Але я, ти знаєш, Анечко, я маю зрозуміти, що ти все ж таки можеш... Я ж можу відповідати так, можна. Так, це шляпа Гриффіндор. Окей, що шляпа надіяла. Мені необхідно зрозуміти, що ти, в принципі, як крутіша за всіх, можеш співати українською, писати українською. Все ж багато зірок говорять про те, що, ой, знаєте, під настрій, як там підпадає, я можу писати на українській чи не можу писати. Можу. В тебе була презентація «Самий Лучший» в ефірі «Енерджі». Так. Зараз давай презентуємо у нашому «Енерджі-фозі». Але якщо ти мені не допоможеш. Я найкращий співак року за версією самого себе. Ти мій найкращий, мій світла промінчик. Будь завжди поруч, це все, що необхідно. О, добре. Oh, yeah. Ти мій найкращий, мій світла промінь. Будь завжди поруч, не тільки Аня потрібна.